Потрапити до Парижа, Нью-Йорка чи Ріо-де-Жанейро, не покидаючи міста. До Дніпра привезли інтерактивну виставку. У середмісті у двох морських контейнерах зібрали цікавинки з різних куточків світу. Від Європи до Антарктиди, Гімалайських гір та марокканських містечок. Виставку вражаріум уже побачили в Одесі, Києві та Львові. У Дніпрі яскрава подорож фінішувала. Що ще цікавого у вражаючих контейнерах та як потрапити на виставку, знає Лада Дунець. Сьогодні підкорити Еверест вийшло у дніпрянина Андрія. Подорожувати світом він прийшов разом з онуком. Обоє у захваті. Інтересно дуже, да, в горах таких і не було, мабуть, ніколи не побуваю, але реально видно, що такі гори, ущелі. Ну, реально красиво, дуже цікаво. І внуку дуже подобалося. Люди, як зараз всі вийшли. Ну як ти залізаєш по-настоящому на гору? Морські контейнери, перш ніж вражати, порожніми подолали чималий шлях. Через Індійський океан та протоку Босфор прибули до Одеси, звідси до столиці і вже з цікавинками до нас у Дніпро. У першому контейнері можна зануритися одночасно в декілька міст. Що символізує Париж? Ейфелева вежа. А що було, якщо б Ейфелевої вежі не було? Як би виглядав Париж? Якщо атмосфера Парижа – це старовинні балкончики, вуличні музиканти та вишукана їжа, то американський Нью-Йорк вражає іншим. Ексклюзивно у нас є маршрут нью-йоркським таксі, і це теж було зроблено ексклюзивно для вражаріуму. Потім можна подивитися ці всі знамениті стрічки, які знімалися у Нью-Йорку. А в цьому контейнері ще можна пройтися бурхливими ринками Бангкоку та відвідати яскраві карнавали Ріо-де-Жанейро. Бангкок теж з активаціями про історію і цього міста, і чим воно знамените. Потім іде Ріо-де-Жанейро. Тут заодно можна і почути привітання аж із Антарктиди, зі станції академіка Вернацького. Привіт, вражаріуму з Антарктиди. Ми знаходимося у 15 тисячах кілометрів від України на науковій станції академік Вернацький. Другий контейнер відтворює марокканське місто Шефшауен. Окрім традиційних елементів побуту, вдалося відтворити навіть тамтешні аромати. Аромат марокканських спецій. І все воно натуральне, все воно справжнє. Загалом у контейнерах понад 40 цікавинок. Окрім них, ще 5 станцій віртуальної реальності. Це і сходження на Еверест, і африканське сафарі, і канадський цирк «Дю Солей». Ми охопили всі материки, тому що основна місія – подарувати враження. А враження – це емоції, які наповнюють наше життя окремим змістом. Виставка абсолютно безкоштовна. Єдине, що ми дуже свідомо відносимося до мір безпеки, тому реєстрація відбувається через чат-боти в Телеграмі і в Вайбері. Виставка вражатиме Дніпро до 17 жовтня. Відвідати її може кожен, попередньо зареєструвавшись. У будні мандрівка із 16 до 20, у вихідні з 10 до 21. Вхід вільний. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».